Як і щоп'ятниці, підбиваємо інформаційні підсумки тижня. В студії телеканалу «Вітер» Анна Гончаренко, а у випуску зібрали наступне. Кіровоградщина підтримує Південь. Працюють комунальники, волонтери везуть речі першої потреби. Натомість в області почастішали випадки шахрайства. Правоохоронці просять бути пильними. Прованс під Кропивницьким. У Федорівці квітне лаванда. Далі розкажемо більше. Комунальники з Кропивницького активно працюють та допомагають колегам з Херсона. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Андрій Райкович у своїх соцмережах. Комунальні бригади працюють в екстрених умовах під обстрілами та під час ракетних атак ворога. Перед відправкою для 22 осіб ДСНС організували курси з домедичної допомоги та мінної безпеки. Раніше Андрій Райкович анонсував, готують спеціальні машини, що допоможуть очистити підвали, каналізації та дороги від бруду та мулу. Після того, як проведуть розчищення, продовжать допомагати місцевим комунальникам в ремонті. На виконання доручення прем'єр-міністра України, розпорядження начальника військової цивільної адміністрації Кіровоградської області, місто Кропивницький з комунальних підприємств направило відповідну техніку в кількості 9 одиниць і своїх працівників. Навантажувачі фронтальні, самоскиди, мулосос, відповідна техніка підметальна з прямими отвалами. Зараз виконують роботу по прибиранні і ліквідації надзвичайної ситуації після вибуху Каховської ГЕС. Приютівська громада, що в Олександрійському районі, підтримує своїх друзів на Херсонщині. Туди вкотре з гумвантажем відправились керівники територій та волонтери. Везуть те, про що просять жителі Півдня. Але цього разу приготували окремо гостинці для малечі. На Херсонщині побувала наша Євгенія Ніколаєва. Щотижня у селище Архангельське Високопільської громади на Херсонщині приїздить машина з хлібом. Село було деокуповане ще на початку жовтня, проте проблеми з постачанням продуктів тут існують і зараз. Тож місцеві радо вітають друзів з інших регіонів країни, які на постійній основі допомагають населеному пункту. Серед таких активістів – Приютівська громада на Кіровоградщині. У деокупованому селищі зараз проживає понад 500 родин. У них виховується 180 дітей. Тож, крім продуктів та засобів гігієни, привезли гостинці для малечі. Це іграшки, канцтовари, спортивний інвентар. Значну частину подарунків зібрали саме маленькі жителі Приютівської громади в рамках акції «Діти проти війни». Діти організовували різні благодійні – марафонські забіги, майстер-класи, спортивні змагання. Просто від себе приносили, мабуть, свої збережені кошти, щоб поділитися з дітьми Архангельського, які були майже 7 місяців в окупації. Вже вкотре доставити вантаж від громади з Олександрійщини у селище на півдні допомагає Віталій Заріцький. На власному транспорті їздить з волонтерами у різних напрямках – до військових і на деокуповані території. Кількість рейсів я не можу сказати, тому що вони постійно щонайменше 2-3 рази в місяць. Це щонайменше виїжджаємо, виконуємо цю роботу, яка необхідна. А відносно допомоги – це наш Олександрійський координаційний центр Ірина Кабанова. Це капеланське. Допомога також по можливості є і безпосередньо Приютівська громада. Друзі з Приютівки приїхали в Архангельське вже втретє. Допомагають іншим деокупованим та прифронтовим населеним пунктам. Але перша поїздка ще в листопаді 2022 року була саме сюди. Вибір громади, якій треба допомагати, був спонтанний. Він ґрунтувався на тому, що у нас знайшлися переселенці, які погодилися нам розповісти про потреби села, які вони були вимушені покинути під час окупації. Кожен раз, коли ми оголошуємо збір, ми дійсно збираємо цілу машину гуманітарної допомоги і маємо можливість щось везти. Якщо люди будуть підтримувати надалі, а сьогодні вони підтримують такі ініціативи, звичайно, ми будемо продовжувати наші поїздки.
За останні півроку між громадами склалися дружні, майже братерські відносини. Одна із перших – це ваша громада була, яка приїхала до нас ще до Нового року. Дуже важлива була ця допомога і овочами, і консервацією, і речами. Ми дуже вдячні громаді. І хотілося б, щоб війна не затронула і вас. Керівники обох громад мають намір зміцнити дружбу і мріють разом відсвяткувати нашу перемогу. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, CBN. Випадки шахрайства в області почастішали. Понад 1000 звернень про шахрайство отримали правоохоронці Кіровоградщини за нинішній рік. Таких випадків суттєво побільшало, і це загальнодержавна тенденція. Відтак поліціянти просять бути уважними. Насторожити має аж надто приваблива комерційна пропозиція або вимога перерахувати кошти за товар одразу чи вказати усі дані про банківську карту. Частіше жертвами шахраїв стають люди поважного віку. Зловити правопорушників на просторах інтернету досить непросто, однак в області розкрито понад 25% таких злочинів. Максимальна міра покарання передбачає 5 років ув'язнення. Здебільшого у нас по області 38, майже 40% – це становить шахрайство, яке передбачає собою купівлю неіснуючого товару. Тобто людина, знаходячи на інтернет-ресурсі, там на певних сайтах, площадках торгових, об'яву, що їй цікаве, дещо там ціна занижена, вона з'єднується з продавцем, продавець їй все обіцяє, перераховує кошти, а взамін не отримує того товару. І тому такі випадки щодо неіснуючого товару, вони найбільш розповсюдженіші у нас на території області. Але є ще такі фішингові посилання, це більше стосується кіберполіції, тому що вони здійснюються в мережі інтернет. 15 жителів області загинули на водоймах з початку 2023 року. Це сталося через порушення правил безпеки під час купання та через відвідування небезпечних водойм. В області зареєстровано близько 3000 ставків та річок, які регулярно перевіряють водолази ДСНС. Наразі органами виконавчої влади та місцевого самоврядування в області визначено 8 безпечних місць масового відпочинку біля водойм. У нас у Кропивницькому районі це місцевий пляж у селі Катеринівка, Олександрійський район – пляж Голубе озеро, ФОП Підгорний, Голованівський район – місцевий пляж в СМТ Новоархангельськ, пляж біля Соснового лісу в СМТ Новоархангельськ, пляж Товдост Бригантина в СМТ Новоархангельськ, пляж в селі Скалева, то також Голованівського району, і міський пляж у місті Гайворон по вулиці Пляжна. В Новоукраїнському районі пляж бази відпочинку «Скіфія». Сітка не впіймала. В одному з розважальних центрів Кропивницького дворічна дівчинка випала з батута. На щастя, травми виявились неважкими. Батьки малечі звернулись до журналістів CBN, аби підняти тему небезпечних ігрових майданчиків. Тож, що стало причиною інциденту? Недбалість персоналу, поламані конструкції чи збіг обставин? Дізнавався наш журналіст Олексій Меркулов. Дворічна Єва стрибає та бігає по батуту у Ковалівському парку. Буквально декілька днів тому вона впала з такого ж атракціону у дитячо-розважальному майданчику на території портал-парку. Як розказує її батько Єгор Кудря, дитина вислизнула через дірку у сітці. Дитина отримала забиття шийної частини і потилиці. Реакція працівників, вона мене приголомшила, тому що її взагалі не було. Реакція була оправдовуюча, чому це взагалі сталося. Ніхто не надав ні медичної допомоги, ніхто не запропонував медичну допомогу, навіть коли я казав, потім телефонуючи менеджеру і пояснюючи йому його дії, вона мені запропонувала 2 безкоштовних квитки. Родина маленької Єви була вражена інцидентом. Через подію одразу поїхали до лікарні. Коли я поїхав до медичного закладу і лікарі подивилися, сказали, треба робити знімок, дитина відмовилася. І лікар сказав, або знімок, або просто ми бачимо, що забиття, слідкуємо за дитиною на протязі 3 днів.
Дякуючи Богу, все нормально, дитина поводить собі, як і до цього. Після події Єгор звернувся до менеджерів портал-парку, де йому обіцяли виправити небезпечні недоліки атракціону. За словами батька, знову прийшовши до дитячого центру, він не побачив ніяких доробок. Тож вирішив подати скаргу до міськвиконкому та управління Держпраці. В самому ж портал-парку запропонували грошову компенсацію у 2000 гривень. Ця компенсація мала бути як їх жест вибачення. Коли я вже прийшов на місце і мені дали лист і кажуть, аркуш, пиши, і пояснювальна записка, що я вже не маю до них претензій. Я зрозумів, що це не вибачення, а це вони хочуть, щоб я забрав свою заяву за ці 2,5 тисячі, які вони мені запропонували. Я кажу, спершу треба подивитися, що ви налагодили, що ви вирішили. Вони вирішили саме те місце, де дитина впала. Інших вирішень не було. Моє прагнення не задля того, щоб вони закрилися. Моє нехай працюють, бізнес – це добре. Особливо для дітей, їх тут небагато майданчиків, і комерційних, в тому числі, гарно облаштованих. Нехай працюють, але працюють якісно. Ну а так сітку тестує керівник служби безпеки комплексу «Портал» Валентин Корсіков. Чоловік розказує, що сітки на батуті міцні. Діти та навіть дорослі свідомо псують захисне обладнання. Але працівники все ж стежать і вчасно локально латають небезпечні місця. До нас прийшло повідомлення від міськради про те, що було звернення громадянина, про те, що в нього дитина травмувалась у нас на батуті. От надалі триває службова перевірка. Спілкувалися з батьком по цьому поводу. Він показав, де саме дитина травмувалась. Його слів, дитина стрибала на даному батуті, як ви можемо бачити, та випала з цього батуту. Після даного інциденту зателефонував йому, та ми зустрілися, намагався вияснити, можливо, дійсно був такий випадок, щоб дитині там якась допомога потрібна. Пройшли до даного закладу, де ми зараз знаходимося, до порталу, та особа почала показувати на недоліки. Після того, як він показав на недоліки, ну, деякі недоліки можна усунути, а деякі недоліки – це навіть не ми, це виробники. Наша знімальна група побачила, що деякі недоліки все ж виправляють прямо під час ігромалечі. Згодом нам показали документацію про введення в експлуатацію спортивно-оздоровчого обладнання, а також висновки санітарно-епідеміологічної експертизи. Все обладнання є спеціальне, також є відповідні дозвільні документи, про які що саме портал займається розважальною діяльністю дітей. Ми зараз бачимо, стрибають хлопці, так? Можливо, зараз тут щось відірве. Є тек персонал, який намагаємо, щоб реагував миттєво, тому що це діти, як ми прийшли, також ви бачили, можливо, да, там деякі іграшки валялись на підлогі. Є особа, яка постійно ходить, робить зауваження дітям. Консультантка ігрової зони Альона Ніколаєва розказує, що основна причина травматизації дітей сварки та порушення правил безпеки пов'язані з віковими обмеженнями на атракціонах. Але те, що діти випадали з гойдалок, не фіксувала. Ну, бувало, що діти бігли і столкнулись. Або ось як оросей, ми теж сваримося за це з дітьми, ну, щоб дорослі не каталися, бо ну, є діти, яким по 14-13, вони вже дорослі, а катаються. І можуть теж, ну, ну, я стараюсь дивитися, щоб ну, все було добре. Ну, якщо дуже маленькі, там до 3 років, то обов'язково батьки повинні бути з ними. Бо я ж одна на всю зону, і я не можу дивитись прямо за кожним, прямо окремо. Так, тому бажано, щоб батьки також були. Наразі в Україні є негативна статистика по дитячій травматизації на ігрових майданчиках. Це стосується не тільки прибудинкових гойдалок, а й в розважальних центрах. Тож батькам треба обачніше обрати місця для малечі, а також не бути байдужими до недоліків у вже наявних атракціонах. Взагалі, ця проблема дуже велика в місті Кропивницькому. Не знаю, не буду казати загалом за всі міста. І ми вирішили, ми приїхали просто до іншого міста. Ми живемо зараз в іншому місті через те, що в Кропивницькому немає гарних майданчиків, немає гарного місця для відпочинку дитини. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини, CBN. У Федорівці поруч з Кропивницьким цвіте лавандове поле. Міні-Прованс організувала місцева жителька Марія Дейкун. Це бізнес-проєкт, підтриманий державою. Про красиве і вигідне Марія Матюнькіна розкаже. Лавандове поле розкинулося у селі Федорівка, що на Кіровоградщині. Кущі вирощує на власній ділянці Марина Дейкун.
У 21-му році вона посадила перші 300 кущів для себе, а потім вирішила перетворити це місце на зону відпочинку та фотозону. Ідея виникла давно, тому що маємо великий город, який потрібно було обробляти, і це все праця, і я захотіла засадити це все лавандою, якимись квітами. І зупинилася на лаванді, тому що довговічна рослина, вона може рости на одному місці до 40 років, не дуже вибаглива. На розвиток власної справи жінка отримала мікрогрант від держави на суму 250 тисяч гривень, який витратила на саджанці лаванди, оснащення та оформлення території. Наразі тут розгорнулося 1500 кущів. Український чорнозем надає рослині можливість насититись корисними речовинами та швидше вирости. Дізналася про грант, який дає держава на розвиток бізнесу, тому що це немаленькі кошти потрібно вкладати. Треба і рослини, і догляд, і знову ж таки ті матеріали закуповувати різні. Головною умовою гранту було і є те, що я повинна взяти на роботу двох працівників, які мала би оформити ФОП, і працівники мають працювати офіційно. І таким чином, сплачуючи податки в державу з ФОПа і з працівників, я повертатиму впродовж 3 років ось ці кошти. Вся лаванда перероблюється. З неї виготовляють ефірні олії, свічки, мило, а також різноманітні сувеніри з того, що росте під рукою. Це мило робиться із соку гарбуза і м'яти, яка росте в мене на городі. Тобто я її розтираю, додаю в мило і виходить такий скрабуючий ефект із ароматом м'яти. Сюди приїжджають містяни, аби зробити гарні світлини для соціальних мереж. Тут можна орендувати цілий образ для фотосесії. Малі саджанці лаванди чекають своєї висадки у наступному році. Рослина квітує протягом 3 тижнів, тож своє цвітіння закінчить у середині липня. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини СІБІН. Таким був випуск сьогодні. Бажаємо спокійних вихідних і хороших новин.